Гоголь-фест у Дніпрі. Фестиваль сучасного мистецтва в нашому місті пройде вперше з 27 по 29 вересня. До цього він відбувся у столиці та в Маріуполі. А сам фестиваль увійшов до двадцятки найкращих у світі. Що підготували організатори цього разу? Локації, програми та сюрпризи говоримо з директором фестивалю Максимом Демський. Добрий день. Доброго дня. Ми вже сказали, що до цього фестиваль відбувався протягом 10 років у столиці. Чому вирішили перенести його у регіон? Ну, нас почали запрошувати, от скільки можна там сидіти в своїй маленькій столиці. Ми хочемо об'єднувати країну, зшивати її і запрошувати різних митців із різних регіонів в різні регіони. В даному випадку в місто Дніпро. А до цього першим регіоном? Ну, Івано-Франківськ. У 2016 році ми зробили проект Порто-Франко Google Fest. Угу. Він дуже вдало стартував. І поки що як фестиваль, як Порто-Франко, існує, хоча в цьому році він не відбувся. Але попередні два роки ребята самі вже автономно робили великий фестиваль міжнародний. Київ, Івано-Франківськ, де ще були? А Маріуполь. Маріуполь. Да, Маріуполь – це в нас взагалі, як би, такої, ми розкрилися дуже сильно, оскільки дуже сильна синергія з міською владою, з активістами, і, власне, ми розкрились на все місто взагалі. А наступним після Дніпра, після 27-29 mm-hmm. вересня, буде місто Вінниця. Mm-hmm. Уже теж традиційно, другий раз. Це відбудеться з 18 по 20 mm-hmm. жовтня. А Дніпро, чому ви обрали Дніпро? От це зараз? Нас обрали Дніпро. Вас запросили. Да. Розкажіть, будь ласка, хто запросив, чому? Нас запросили конкретно, це колаборація, тобто це mm-hmm. місцеві активісти, різні галеристи, тобто люди, які активні, які хочуть зміни якісь в своєму місті і які хочуть бути активними. Плюс наш генеральний партнер – це програма «Культурна столиця», яка безпосередньо здійснює весь процес фінансування проєкту і надання документальних підтверджень проведення локацій і так далі. Тобто вони супроводжують наш проєкт. Ви ж, наприклад, розраховуєте якось вподобання того чи іншого регіону. Що ви до нас привезли? І як гадаєте, чи сподобається дніпрянам програма, з якою ви? Ми в першу чергу хотіли зосередитися на самому фестивалі, оскільки ті групи і ті люди, які той контент, який представляється в фестивалі, це є його лише частиною. Сама головна частина – це фестиваль як єдине художнє висловлювання. Це не зовсім той фестиваль в нашому розумінні, коли є просто музика, люди там співають, танцюють, їдять і так далі. Тобто це колаборація. Тому ми дуже сильно піднімаємо і намагаємося знайти місцевих художників, театралів, акторів, режисерів, музикантів і разом з ними продумати і зробити фестиваль, який безпосередньо буде дніпровським фестивалем. Це не буде класичний фестиваль Google Fest. Це буде фестиваль, створений командою Google Fest разом з дніпровцями. А те, що ми привеземо, це, в принципі, такі родзинки. Наприклад, ми привеземо оперу Йов, яка війшла в десятку найкращих опер світу. Це дуже дивовижна візуально-музична, перформативно-театральна вистава, опера. Буде велике відкриття на Героїв Майдану 27-го числа. Це буде вертикальна сцена, на якій будуть також і оперні співаки, і музичні групи, і це буде велика аудіовізуальна вистава. Ми привеземо театр «Дах» виставу, ми привеземо гурт «Дах Дотерс», ми привеземо гурт «Ой Саунд Систем», ми пробуємо зараз і дуже сподіваємось, що нам вдасться все-таки зробити проєкт в шахті вашого метро. От про локації, це ви назвали першу локацію «Героїв Майдану», ще одна локація, наскільки мені відомо, про шахту метро. Як ви це собі представляєте? Взагалі у нас є досвід так званих сайт-специфік проєктів, тобто це ті проєкти, які інтегруються в простір і змінюють точку зору на цей простір, показують його трошечки інакше. Оскільки метро – це дуже цікавий елемент взагалі буття і життя взагалі дніпровців, дніпровців, ми хочемо цю тему підняти з мистецької точки зору. І, в принципі, у нас вже розроблена схема, перформанс, вистава в цій шахті, в яку ми плануємо спускати людей там раз там певними партіями і проводити. Але ми ще ведемо ці переговори з забудовником, безпосереднім. Поки що ми не отримали
зібрали всі узгоджуючі документи. Це не так просто, але дуже вірю в розумність цих людей, в здатність їх давати можливість для таких речей, тому що це дуже важливо, мені здається, для міста специфічна подія, яка може відкрити місто з іншої сторони. З іншої сторони, будь ласка, час обмежений, обмаль, часу кілька слів. Як ви вважаєте, чи може стати фестиваль візитівкою України? Я можу сказати, що він вже є візитівкою, оскільки ми отримали офіційний лейбл і ввійшли в двадцятку найкращих фестивалів Європи серед 750 інших фестивалів, Каннського фестивалю, Авіньйонського фестивалю і так далі. І ми єдині, хто представляє Україну. Світове визнання вже є. Так. Дякуємо вам. Дякую вам. Нагадаємо, у Дніпрі з 27 по 29 вересня пройде фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Про локації, події та плани ми говорили з директором фестивалю Максимом Демським.